всі будуть потрібні для того, щоб скасувати цей зрадницький... Зразу ж після цих денонсацій, після того, як Верховна Рада ратифікувала ці угоди, ми побачили речників Росії, побачили їхні ініціативи. Здобудеш українську державу, або згинеш в боротьбі за неї. Сьогодні я знаю, що в нас є багато патріотів, які готові віддати все найдорожче заради України. Знаємо цих людей. Ці люди стояли в час помаранчевої революції і готові пожертвувати своєю здоров'ям і життям. І ми сьогодні повинні ще раз продемонструвати владі, що ми готові боронити Україну. Ми не віддамо її нікому топтати. Ми не віддамо сьогодні російському чоботу панувати в Криму. Бо Крим – це є ключ до України. Це є магнет, який може в будь-яку хвилину розколоти. Слава Україні! Я переконаний, що єднання повинно відбутися. Але чи відбудеться воно на базі об'єднання партій? Сумнівно. Я переконаний, що має відбутися на базі єднання українців, на базі моральності, порядності і патріотизму. І тільки після таке об'єднання змусить всіх говорити про єдину політичну силу з єдиним прагненням. Не будучи у владі робити що завгодно, а потім критикувати, а прийти де б ти не був і робити так, щоб не було сумно і соромно за те, що ти робив на тому чи іншому місці. Я переконаний, що з цього Майдану ми, невелика, нехай це буде когорта людей, яка зібралась, підемо до людей і розкажемо про те, що є віра в себе, є віра в побратимів, є віра в українців. І з цією вірою ми переможемо, тому що нас багато і нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні! Брати і сестри українці, напевно для всіх абсолютно чітко зрозуміло і відомо, що раб ніколи не буває ситий. І я, власне, звертаюся не до тих людей, які сьогодні тут, на Майдані, в українській столиці, а я звертаюся до багатьох українців, які піддалися на маніпуляції і провокації зі сторони цієї бандитської влади, яка рівно рік тому назад розказувала байки і говорила, що, мовляв, коли ми ухвалимо в парламенті харківські угоди, коли ми віддамо частину нашої української території, дозволимо базуватися на нашій території всупереч Конституції України іноземним військовим базам, в нас тут в Україні почнеться рай на землі. В нас ціни почнуть падати донизу, бо ж Москва допоможе. В нас житлово-комунальні послуги стануть дуже маленькими, тому що віддавши Севастополь, ми ж будемо мати зовсім символічну плату за газ. Але не так сталося, товариство. Раби залишаються рабами. Але я переконаний, що ми, українці, велика, могутня, сильна нація, яка має свою потужну історію, яка завжди вміла виходити з надзвичайно скрутних ситуацій, сьогодні не піддамося на ці провокації. І ми з цього Майдану повинні понести дійсно, як же тут говорилося, по всій Україні слово правди проти цієї бандитської донецької влади, яка нині є фактично прислужниками окупаційної влади Москви. Харківські угоди заставляють задумуватися не тільки про зрадницьку позицію теперішньої влади Януковича. Харківські угоди – це лише частинка взаємостосунків між Україною і Росією. Ми завжди говорили, Росії не можна давати палець обсмоктувати, тому що вона відкусить руку по лікуть. З Росією не можна ухвалювати жадних угод, тому що вони абсолютно нічого не вартують. Всі ці обіцянки з боку Москви – це є повний фарс. І невже ця влада того не усвідомлювала і не розуміла? Все вони розуміли, але їхня психологія, їхнє внутрішнє буття, воно до чого вело? Вони готові здавати наші національні інтереси. Вони готові топтатися по соціальних потребах українців заради того, щоб догодити своїм московським хазяєвам. А московські хазяєва
От і використовують оцю бандитську владу, яка сьогодні керує в Україні. Але ми, українці, маємо рішуче сказати, ми не визнаємо такої влади. Такої влади, яка діє всупереч стратегічним інтересам. У нас є своя історія, у нас є своє бачення, у нас є своє майбутнє. І ніхто не має права нам нав'язувати цього майбутнього. Теперішня влада Януковича почала чинити так звану соціальну українофобію. Мало того, що українців принижують як націю, українців знищують як господарів своєї землі. І житлово-комунальні послуги, і пенсійна реформа, і житлова реформа. А тепер, після харківських угод, вони надумали ще забрати в нас, в українців, найсвятіше. Шановна громадо, брати і сестри українці, я закликаю вас до віри. Я закликаю вас не тримати руки опущені. Саме тому в такий день для нас зрозуміло одне. Ні угодам харківським, ні владі Януковича, Літвіна, комуністів. Слава Україні! Сьогодні, в цей день, ми можемо цінити, що Харківський пакт має своїми наслідками не тільки присутність в Україні іноземної військової бази, не тільки газ дорожчий, ніж сьогодні за нього платить Німеччина чи Великобританія, не тільки чорну дірку в економіці. Ми бачимо, що після незаконної ратифікації харківських угод вони думають, що їм можна все переписувати історію, руйнувати національну освіту, втягувати нас в митний союз, який закриває європейські перспективи. Вони навіть вже говорять про те, що можна розраховуватись в російських рублях, що може повністю підірвати українську гривню. Цей список можна продовжувати. Вони хочуть все вирішити за нас. Вирішити на догоду купців олігархів, нехтуючи при цьому інтересами мільйонів. Бити в ті двері, щоб почули голос українського народу, який проти цього, що сьогодні робиться ганебна, продажна, злочинна групування. Це не влада, це бандитизм. І цей бандитизм нам треба зупинити. Так, рік роковин. Рік в кожного в серці нас, знаєте, щось болить. Чому ми це не випускаємо, цю боль? Чому ми сидимо по кухням, біля телевізорів, смотримо ті шоу, де не дають опозиції говорити? Чому ми дивимося, як опозиціонерів виводять на допроси до Генеральної прокуратури, сажають? Чому ми не протестуємо? Ми що, боїмося? Ми не боїмося! Підніміть кулаки! Підніміть кулаки, ми не боїмося! Нас більше! Ми відчуваємо несправедливість! Ми готові боротися! Тому на наступний мітинг більше кожен приведе! І підемо під Банкову оцими кулаками стукати в двері, а якщо потрібно, в голови. Слава Україні! До боротьби! Христос воскрес! Українці, рік тому в парламенті були не просто ратифіковані харківські угоди. Рік тому в парламенті була розпочата активна фаза окупації України. Сьогодні, на 20-му році нашої незалежності, ми маємо визнати, що насправді боротьба за Україну триває. Насправді політичне керівництво Кремля для себе так і не визнало Україну незалежною державою. Атаку на нашу духовність. Коли намагаються витіснити сьогодні українські церкви з України, намагаючись надати всі повноваження за підтримки влади єдиній московській церкві, яка не приховує, що прийшла в Україну творити збагнути. Поки не піде влада Януковича, нам годі сподіватися на якесь покращення. Вони на сьогодні є окупаційною адміністрацією і агентами Кремля сусідньої держави. Не вирішивши головного питання, нам буде дуже важко вирішити всі інші, в тому числі і денонсацію Харківської угоди.
Вони будуть при владі так довго, поки в нас буде зневіря і розчарування. Сьогодні я закликаю усіх повернути віру в наші серця. Я хочу нагадати, в кінці 80-х ми вийшли проти набагато більш потужної системи, проти Радянського Союзу, і змогли здолати його. Не так давно здавалось, що влада Кучми є непереборна, але гуртом ми вийшли на Майдан і змели владу Кучми. І сьогодні, якщо ми будемо разом, якщо ми повернемо віру в Україну, віру в свої сили, ми зможемо дуже швидко відсторонити 2010 року. Можна назвати чорним днем української історії. Це був чорний день українського парламентаризму, це був чорний день української демократії. Підписавши Харківську угоду, президент Янукович порушив Конституцію і закони України. Ті, хто стояли за цими діями разом з президентом Януковичем, вчинили дії, які можна охарактеризувати як акт державної заради. Об'єднавшись, ми можемо перемогти, скасувати Харківський пакт і не допустити появи нової Переяславської угоди, якою може бути Митний Союз. Отже, ні Харківському пакту, ні новій Переяславській угоді. Слава Україні!